Сьогодні з 12 тисяч переданих для Миколаївщини вакцин перші 50 отримали медичні працівники міської лікарні номер 3. На 11-ту біля кабінету, де проводитимуть щеплення, збираються медичні працівники, охочі вакцинуватися. Перша в черзі – завідуюча відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Олена Купрєєва. Лікарка говорить, щодня працює з хворими на COVID-19, тож вважає вакцинацію обов'язковою. В першу чергу хочу прищепитися, це обов'язково. В нас в відділенні вже 5 медработників переболівших COVID, так як і ми безпосередньо сталкуємося кожен день з цими пацієнтами, з цими больними. Тому тут в мене вговарювати не треба було, рішення 100% за вакцинацію. У кабінеті для щеплень пацієнтку реєструють, вимірюють температуру та опитують щодо самопочуття. Вакцину дістають із холодильника. Щеплення роблять спеціалісти мобільної бригади Центру надання первинної медико-санітарної допомоги номер 2 – лікар, медичні сестри та реєстратор. На коронавірус у третій лікарні вже перехворіли 79 медиків. Вакцинують і лікарів, і середніх медичних працівників, і молодших медичних працівників, всіх тих, хто дали згоду на проведення вакцинації. Прививка є добровільною і тільки за згодою пацієнта. Дякую. Все добре. Дякую. Вакцинуюся перше від коронавірусу. Надіюсь на другу прививку через 28 днів. Самопочуття добре. Я працюю в ковідному центрі з хворими на ковід. З ними контактую. Тому вирішила вакцинуватися. Вакцину отримуватимуть щодня на складі згідно з графіком. Тим, хто отримав щеплення сьогодні, за 28 днів зроблять ревакцинацію. Близько 38-40% поки згодні на першому етапі вакцинуватися. Перший етап у нас – це березень-квітень. Це буде перша доза, в квітні буде друга доза цим людям, які отримують сьогодні першу. Через 28 днів мінімальний інтервал між першою і другою. На другий етап у нас запланований на квітень-червень 2021 року. Там ми будемо вакцинувати всіх медичних працівників в місті, ну, області, а також робітників соціальної сфери. Миколаївщина отримала 12 тисяч вакцин AstraZeneca індійського виробництва. Цього, за словами Олени Шевченко, вистачить на перші два етапи вакцинації. Втім, протягом цього часу вакцина додатково надходитиме в область. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.